Назвіть закон України, на підставі якого я повинен звернутися десь там зареєструватися. Ви знаєте, що ви звернули? Я ж не знаю. Ну так не знаємо. Назвіть закон, на підставі якого. Ви вже зірка Ютубу, ви знаєте? Я вас не покажу, коли ви показали. Я вже не півроку. А чому не реагуєте на звернення громадян? Чому не знаєте ситуацію? Чому не знаєте? Розповідайте, будь ласка, звернення. Як підставити зробимо? Что,